Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Акція «Теплом зігріємо серця» розпочнеться сьогодні о 12-й годині в Палаці кіно у Тернополі. Її організовують члени спілки української молоді. За словами голови тернопільського осередку «СУМ» Лесі Голик, цього року вручать подарунки 120 дітям із сімей учасників АТО та операції об'єднаних сил з Тернополя і Тернопільського району. Речі, які подарують дітям, зібрали члени спілки української молоді із 12 країн світу. Леся Голик повідомила, що дітям також покажуть фільм «Лапа». Сумівці з діаспори, з різних сумівських осередків, з Америки, з Канади, а також європейських країн збирають кошти та подарунки, проводять благодійні збірки та заходи, організовують різні спортивні і мистецькі імпрези і заощаджують там на певних розвагах і закуповують іменні подарунки згідно тих списків, які надаються сумівцями з України. Особливістю проведення акції в Тернополі є те, що ми щороку намагаємось залучати, додавати до списків дітей, які не були залучені в попередні роки. То повторів немає, ми все рівно не можемо охопити всіх, то ми намагаємося, аби просто був такий широкий діапазон і більше залучення дітей. Як повідомила голова Тернопільського осередку спілки української молоді Леся Голик, у Тернополі акцію «Теплом зігріємо серця» організовують 5-й рік поспіль. Сьогодні в Підгородньому біля Тернополя розпочинається відкритий чемпіонат області з біатлону. Участь у ньому візьмуть близько 120 учасників з Тернопільської області. Про це повідомив суддя змагань Назар Бурик. За його словами, сьогодні змагатимуться діти трьох вікових категорій. Завтра у неділю участь у чемпіонаті візьмуть діти п'яти вікових категорій, розповів Назар Бурик. Ці змагання – це відкрита перша область, це є в нас відбіркові змагання на чемпіонати України, які відбудуться початок березня, це юнаки, потім 10 березня – юніори і 18 березня – дорослі. От ці змагання є відбіркові, має бути цікаво, погода сприяє, снігу хватає. Більше розповімо у наступному випуску новин о 18:40 і дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. Сьогодні в області очікують хмарну погоду без опадів, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. На дорогах ожеледиться вночі та вранці, місцями туман, вітер південний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря по області в день коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла. У Тернополі сьогодні в день очікують від 2 до 4 градусів із позначкою «плюс», розповіла Оксана Озимків. І на цьому у мене все. До зустрічі.